Доброго дня! Для вас продовжує свою роботу інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини, у студії Наталія Якобсон. Отже, зловмисник, якого підозрюють у викраденні 10-річного Платона Корженка, зізнався у скоєному. Про це повідомили в Головному управлінні поліції Миколаївської області. Напередодні миколаївські правоохоронці затримали 48-річного чоловіка, який причетний до вчинення неправомірних дій відносно 10-річного хлопчика. У зв'язку з характером злочину, характером його вчинення, було прийнято рішення про звернення до суду з клопотанням про саме такий запобіжний захід, а саме тримання під вартою. За участі процесуального керівника прокуратури, слідчих, бійців спецпідрозділу та понятих були проведені оперативні заходи. Затриманий детально розповів перебіг подій того дня, коли зник хлопчик. Мені захотілося пообщатися. Я знаю, що ви хочете сказати. Я просто хотів поговорити з кимось. Мені треба кому-то розказати, душу вилити. Ви розумієте, бувають такі чувства, що хочеться з кимось побесідувати. Зачем ви його відвели в посадку? Ми просто проходили. Під час обшуку у квартирі правоохоронці знайшли мобільний телефон та планшет, який зловмисник відібрав у дитини. Наразі відомо, чоловік вже притягувався до кримінальної відповідальності за розбещення неповнолітніх. Також має проблеми зі здоров'ям. Він знаходиться на учеті у психіатра. Кожен місяць проходив курси лечения, тобто отримав необхідні медикаменти. Ну, як ми встановили, медикаменты эти он не принимал. На сегодняшний день доказана его вина в совершении данного преступления. Сьогодні в Інгульському районному суді міста Миколаєва обиратимуть міру запобіжного заходу відносно підозрюваного та надання додаткових кваліфікацій події. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Отже, по Україні сьогодні лунають останні дзвоники. Пролунав він і для випускників Миколаївської гімназії номер 4. На урочистій лінійці заспівала відома українська співачка Світлана Тарабарова, яка спеціально приїхала до Миколаєва привітати 11-класників. На подвір'ї Миколаївської гімназії номер 4 велелюдно йдуть останні приготування. Хвилюються і батьки, і учні, особливо цьогорічні випускники. Відчуття супер, емоції зашкалюють, можна сказати. Так, це останній дзвоник, але в мене нема відчуття суму. Це пройдений етап і далі буде тільки краще. Дуже важко, що дитина вже так виросла швидко, дні минули як один день. Але хочеться, щоб в них все склалося дуже гарно. Розпочали урочисту лінійку традиційно. І педагоги, і учні, і батьки заспівали гімн України. Потім привітальне слово від керівництва навчального закладу. Приходить до нас чудове свято. Свято, яке увінчує закінчення навчального року. Свято, яке зближує всіх, дарує усмішки, гарний настрій, світлі сподівання. Звичайно, особлива увага на святкуванні випускникам, адже для них це останній шкільний дзвоник. Ще один подарунок – пісня від Світлани Тарабарової. Українська співачка спеціально приїхала до Миколаєва, аби особисто привітати випускників. Саме миколаївські 11-класники перемогли у всеукраїнському конкурсі відеоробіт «Мені так добре з тобою». Автор ролику – Крістіна Рижикова. Дівчина сама придумала, відзняла та змонтувала. Ми дуже швидко все відзняли, змонтували і вже одразу почались позитивні відгуки. І сама Світлана відповіла нам у коментарях. І ми дуже хвилювалися, тому що ми дуже хотіли перемогти. І коли нам сказали, що все, ви перемогли. Наостанок для усіх лунає шкільний дзвоник. Почесну місію виконали зіркова гостя та переможниця конкурсу. Наталя Приходько, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. А в Чорноморському національному університеті імені Петра Могили відбувся конкурс із корейської мови. Учасники демонстрували свої здібності гостям заходу, серед яких був і помічник посла Кореї в Україні.
Театралізований конкурс організували представники Інституту корейської мови «Седжонг», який працює на базі вишу. Ми вирішили провести конкурс серед наших студентів, називання того, хто зможе краще всіх розказати, хто зможе краще всього себе проявити в знаннях корейського язика, тобто примінити на практиці знання, які вони отримують на уроках, непосредственно в конкурсі, і також боротьба за головний приз у нас – поїздка в Корею. 17 учасників підготували трихвилинні есе корейською мовою, котрі оцінювало журі. Також були і додаткові запитання від помічника посла Кореї в Україні та інших носіїв корейської. Для того, щоб вивчити мову, треба продемонструвати своє вміння. І ось люди зібралися, вони ці вміння будуть демонструвати. Це створює мотивацію, якесь зацікавлення, що може бути кращим, ніж такий привід. У кожного учасника свої причини для вивчання корейської. Я вирішила вивчати корейський язик, щоб в дальнейшем будущем уїхати в Корею. Чесно, для мене це стало большой неожиданностью, і как-то летом я просто вибрала какой-то фільм. І випав якраз корейський. Я посмотрела, мені очень это понравилось. Мені стало интересно, поэтому я і вирішила його вчити. Виступи учасників поєднали з танцювальними номерами, що підготували спеціально для конкурсу корейської мови. Олександр Гордієнко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській міській науково-педагогічній бібліотеці відбулася зустріч із перекладачем та письменницею з Німеччини. Докладніше про непересічну гостю розкажуть наші журналісти. Світлана Лавочкіна родом із Запоріжжя, але вона вже 18 років проживає в Німеччині. Жінка пише та перекладає твори англійською мовою. Пані Світлана брала участь у створенні міжнародного поетичного альманаху. Саме їй доручили обрати та перекласти найкращі зразки українських віршів. Серед них опинилась і поезія видатного миколаївця Дмитра Креміня. Його стихи дуже музикальні, дуже торжественні, дуже весомі. І я вже говорила, що у нього тугая рифма і твердий ритм, який я стараюсь передати. І дуже цікаві стихи його звучать на англійському язикі. Дуже ярко. Дмитро Кремінь особисто відкрив літературний захід. Особливо поет зрадів тому, що перекладач працює над його улюбленою збіркою. Багато років живу, пишу, творю, видаю книги. У мене скоро вийде 27-ма книга. Наступного року, але є книги знакові. Це, звичайно, перша, це, звичайно, 25-та. Так от 25-ї стала книга «Скрипка з того берега», яка зацікавила нашу землячку. Збірка «Скрипка з того берега» складається близько зі 100 поезій історіософського характеру. На думку перекладача, зміст віршів загальнолюдський і близький кожному читачу. Пані Світлана зазначила, що поезія Дмитра Креміня її захопила. Чем дальше работаешь с его произведением, тем как будто бы это вот посылается тебе. Ты смотришь на него, читаешь, читаешь несколько раз, и рифмы, и образы, которые точно соответствуют образам оригинального стихотворения, приходят сами. Також на зустрічі Світлана Лавочкіна розповіла про теми та напрямки, які зараз актуальні на Заході. Поділилась перекладацьким досвідом та вказала на труднощі, можливі для початківців. Жінка стверджує, українська сучасна поезія цікава іноземцям. Тому Світлана продовжуватиме працювати в цьому напрямку. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Подорожувати світом, відвідати різноманітні виставки, взяти участь у конкурсі – все це в одному приміщенні. В обласній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова відбулася акція «Бібліотечні сутінки». Така акція у бібліотеці відбувається вже 5-й рік поспіль. В цей день книгосховище відступає від звичного режиму роботи. У кожному куточку тут організовані різноманітні заходи. Є ніч там ще десь, а чому її немає в бібліотеці? Тому ми зробили ніч в бібліотеці. Потім наступного року до нас приєдналися всі наші райони, і кожного року в цей день в районних бібліотеках також проходять такі акції. Більш того, вже минулого року до нас приєдналися і сільські бібліотеки. Доторкнутися до історії суднобудування в Миколаєві відвідувач бібліотечних сутінок мали можливість у краєзнавчому відділі. Там відкрилась виставка колекціонування довжиною в життя, на якій представлені жетони, архівні документи та світлини.
Унікальний фотоальбом «Ізнання 1911 року» о нашому самому крупному в ті роки заводі, о Ніколаївському заводі, суцільному заводі, як він тоді називався, Ніколаївське общество заводів і верфей в ті роки. Этот унікальний фотоальбом состоїть із більше, ніж сотень фотографій. Як відомо, цей рік в Україні оголошений роком Японії. Аби більше ознайомити користувачів бібліотеки з культурою далекосхідної країни, гостям запропонували взяти участь у майстер-класі з виготовлення хризантем у техніці цунамі Канзаші. Ви знаєте, я коли почала працювати з цією технікою, я думала, це дуже складно. Насправді це цікаво, це неповторно і це досить просто. Це тільки треба захотіти, треба трошки часу. Майстер-класи мені дуже подобаються. І ось, наприклад, цей майстер-клас цього самого співробітника Тетяни Васильівни. Теж третій раз відвідую, перший раз бісер був. В прошлому році ми теж робили квіти. Відвідувачі, які взяли участь у заході «Для вас кіномани», мали можливість позмагатися у знаннях з історії кіно та подивитися виставку екранізованих книг. А якщо вам раптом не пощастило стати зіркою Голлівуду, не засмучитись. Пройтися червоною доріжкою ви маєте змогу і у науковій бібліотеці, та навіть отримати Оскара. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І це вся інформація, яку ми встигаємо повідомити вам на даний час, але наша інформаційна служба продовжує відстежувати найцікавіші події, які відбуваються в місті та в області, і про них розповім вже о 19:00, тоді ж і побачимось.